Поліція затримала 3 чоловіків, можливо, причетних до замаху на активіста Олега Михайлика. Один з чоловіків стверджує, що паралізований. Він має інвалідність 1-ї групи. Тож поліцейським повірили не всі. Вчора вечором мой муж в тяжелом состоянии, инвалид 1-й групи, который не двигается, не ходит, вообще сам ничего не делает, не кушает, в туалет даже не ходит, узнает, что его обвиняют в каком-то покушении на, я так понимаю, какого-то активиста. Если честно, даже не знаю фамилию, имя, отчество. Его друзья помогают ему сесть в машину, они приезжают к краю дела выяснить обстоятельства, что произошло. В 8 часов вечера его закрывают в райотделе и держат до 6 утра. Без всяких условий. Человек в тяжелом состоянии, сам ничего не может сделать. Никуда не выпускают, объявляют, что он задержанный. Є неофіційна інформація, що затримані причетні до грузинського преступного угруповання. При обшуках у одного з чоловіків знайшли пістолет. Коли був обшук вдома, жінка присутствувала, позвав сусідів, сусідів не пустили там і підкинули оружие. Это вот наган, говорят, да, там, или как револьвер? Наган какой-то другой, даже фотка есть, я могу показывать. Это фотка, какой оружие подкинули там. На даний час вже проведено досить великий обсяг не тільки оперативних, а слідчих і процесуальних дій. Про кожне рішення ми будемо інформувати. Уже підготовлено підозри за статтею 15 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України примусовим. Ми будемо звертатися до суду з запобіжним заходом тримання під вартою, причому безальтернативним до застави. Крім того, ми зараз працюємо на їхні зв'язки, хто міг бути замовником, тому що ми чітко бачимо, що це не просто спонтанне вчинення цього злочину. Він планувався, була підготовка, було спостережено за Олегом Михайликом. Саме тому ми можемо робити, що діло злагоджено групою. Один з затриманих, за даними поліції, причетний до нещодавньої розборки із патріотами на Балківській. Там він стріляв в активіста Дениса Карташова з лівого берега.